До нас вже завітав один з співорганізаторів фестивалю «Файне місто» Володимир Просяко. Вітаю вас, пане Володимире. Доброго дня. Як я анонсувала, будемо говорити про фестиваль, про, ну, не можемо не говорити про два конфлікти. Я таких розмежував релігійний і більш політичного такого змісту. Але почати щось такого хотілося б нейтральнішого. Розкажіть загалом, як вам цьогорічний фестиваль? Минулого року його він не відбувався, так? Чи все пройшло так, як вам запланувалося? Ну, для нас насправді і минулий рік відбувався, тобто ми змогли якби зустрітися з нашим відвідувачем, просто в турі. Не відвідувачі поїхали на фестиваль, не файні люди поїхали на фестиваль «Файне місто», а фестиваль «Файне місто» поїхав до них. Тому минулий рік провели такий собі фестиваль на колесах, відвідували 15 обласних центрів, люди були щасливі, це все відбувалося з карантинними обмеженнями. Фактично такий був сидячий варіант фестивалю, але тим не менше ми це зробили. Крім того, ми зняли фільм дуже класний взагалі про історію встановлення фестивалю «Файне місто», але все рівно це було не те. Все рівно бракувало тих емоцій, бракувало масштабів, бракувало зустріти знову тисячі файних людей, наших відвідувачів, зустріти свою команду. Але все ж таки це трапилось, і фестиваль відбувся цього року, в принципі, досить успішно. Дивіться, я вас назвав одним з співорганізатором. Значить, взагалі хочеться просто назвати цих людей. Володимир Пасяка, хто ще? Ростислав Плахціцький. Так. Рахишов Рустам. Так, все є. І четвертий, я забувся. Черкашин Максим. Черкашин Максим, окей. Що, почнемо з російських гуртів чи з гурту «Батюшка»? Чого хочете? Давайте з російських гуртів. Я прийшов, щоб відповідати на ваші запитання. Насправді, дуже вдячний, що прийшли, бо шкода, що не тиждень тому, це було б більш актуальніше, але взагалі добре, що знайшли час і завітали. Давайте з російських гуртів. І взагалі з гуртів. Хочеться дізнатися, як відбувається підбір гуртів на фестивалі, хто це вирішує? Дивіться, програмою фестивалю безпосередньо займаємося ми, тобто, можна сказати, я, Ростислав Плахтінський, ми найбільше, скажімо так, впливаємо на формування лайнапу, але в першу чергу на сам лайнап впливають наші люди. Слухачі? Так, слухачі. Відвідуючи фестиваль. Ті, які люди, які купують квиток, які приїжджають на фестиваль. Яким чином вони впливають? Щороку формування лайнапу фестивалю починається з того, що ми пропонуємо форму для заповнення, яка знаходиться на нашому сайті, і кожен з відвідувачів може вписати 5 артистів, яких він хоче бачити на фестивалі. Таким чином ми аналізуємо, підбираємо, шукаємо, наводимо контакти з цими артистами і так далі, і після того ми вже починаємо з ними зв'язуватись. На цьому етапі, звичайно, якщо це стосується конкретно російських артистів, є кілька нюансів. Ми знаємо, що громадяни, та не тільки громадяни Росії, але взагалі громадяни, які в об'їзд України їдуть у Крим, вони не мають права пересікати кордон з Україною. Це просто така собі депортація виходить. Те саме стосується так званих республік ДНР, ЛНР. Тобто, та сама історія. Ми відслідковуємо цих артистів, якщо не помічено за ними ніяких нюансів, якщо їхня, в принципі, їхня творчість, це, скажімо так, антисистемною в контексті того до влади, яка зараз... Ви називаєте ці гурти, ми можемо їх назвати. Цьогорічні 4 було їх порнофільми. Я можу помилитися правильно їх вимовити. Як Wild Vice? Wild Vice, Anacondas і ще один... Луна, так? То ви їх називаєте ніби як опозиційними. А в чому та опозиційність взагалі проявляється? Ну, достатньо... Як її можна ідентифікувати? Дивіться, достатньо просто послухати їхні треки. Зараз там цитувати їх я не буду. Там кожен має доступ до інтернету, може це вбити, послухати і подивитися, які у них. Для прикладу, Wild West взагалі там свій новий альбом почали з треку, почали з того, що вони заспівали пісню українською мовою. Можна послухати їхню пісню Put In англійською мовою, вона звучить, де вони просто розносять повністю те, що відбувається зараз в Росії в своїх треках. Те саме стосується гурту «Порнофільми», «Анакондас». «Луна» – це більш такий, як це правильно сказати, антивоєнний, мабуть, гурт. Тобто вони дуже часто зачіпляють в своїх треках саме ось цю політику антивійни, і вони не підтримують ніяким чином те, що відбувається. Ви згадали про людей, як вони до цього впливають на вибір тих, хто буде виступати, тому що цих 4 гурти, за них от люди і голосували, так? І за них в тому числі. У нас, зокрема, був оголошений один інший артист, такий гурт «Кіс-Кіс». Коли ми спілкувалися з менеджером, ми перше, що питали, чи є якісь нюанси, чи були там у вас з'їзди. Нам менеджер гурту не зізнався в цьому, потім викрилась інформація, і ми взагалі без жодних попереджень і так далі просто скасували виступ цього гурту. Чи може, такий феномен цікавий, чи може взагалі опозиційний, ну музика це ж бізнес все-таки,
Ну, вони ж заробляють кошти якісь там в Росії, так? Частково. Своєю творчістю. Частково, залежить на якому етапі взагалі гурт знаходиться. Чи може успішний гурт в Росії бути опозиційним? Чи може бути опозиційним гурт успішним, ось так, навіть другу сторону? Ну, дивіться, я з деякими людьми... Якщо він справді опозиційний. Я з деякими людьми дуже добре спілкуюся, і, напевно, в мене навіть в деякій мірі дружні стосунки є, зокрема гурт Елізіум, який дуже часто заїжджав до нас на фестиваль ще з 15-го року. Я знаю, що від них відбувається, і є просто месенджери, де я з ним комунікую. Я розумію, що і як він живе, і як він проживає там своє життя. Це не найсолодше життя, яке в нього є. В чому проблема? Ну, в тому, що він, коли виходить, його чекають машини, коли він йде в магазин, його чекають, за ним слідкують машини і так далі, тому подібне. Угу. Десь так. Від ких гуртів, за кожним кроком, зрозуміло, їхнім, що слідкують. Де та міра, доки вони можуть там, скажімо так, кричати про свій протест, я не можу сказати, я не знаходжусь там. Але те, що у них там є свої конфлікти і проблеми, це факт. Чи не вважаєте ви за краще, щоб такі гурти своїми конфліктами і проблемами робили собі опозицію в Росії, а в Україні є українські гурти, яких замість оцих 4 гуртів можна було б запросити українські гурти або іноземні? Ну, і взагалі не мати ніяких проблем. Ну, ви ж очікували, що будуть якісь проблеми? Ні, в принципі, ми не очікуємо, тому що у нас з 15-го року такі артисти виступають. І щороку і ми жодним чином не порушуємо ніякі закони України. Ну, тому я не можу говорити про якісь взагалі проблематику, вона для мене не зрозуміла до кінця. Окей. Чи можна взагалі от зробити успішний фестиваль музичний, який успішний не в плані тільки, щоб заробляння грошей, а який би ще й виховував, наприклад, смак музичний, класний. Звісно, ми цим займаємося. Коли ви не даєте людям те, що вони хочуть, якщо воно навіть відверто погане, там, а даєте те, що от, хотілося б дати, щоб мали б якусь користь. От бачите, у нас цього року, наприклад, виступило там близько 60 артистів молодих, абсолютно, про яких взагалі ніхто не знає. І яких ніхто, в принципі, не просив, але ми все-таки зважилися на те, щоб їх запросити. Виділили їм перших 2 дні. На одній з локацій фестивалю музичні, де вони могли показати себе, і, можливо, хтось з них їх почув, і потім і піде на їхній концерт. Угу. Тому ми за молодими артистами для того, щоб, як ви кажете, виховати смак, ми також за цим спостерігаємо, але все рівно є магніти, які там притягують людей в першу чергу, а далі ми вже багато чого залежить від нас. До речі, головну сцену відкривав, цим я дуже пишаюся, випадково хлопців на карантині почув, гурт Red Side тернопільський, вони, зокрема, відкривали головну сцену цього року на фестивалі. І ще ряд тернопільських гуртів також були присутні на фестивалі. Окей, я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, говоримо про фестиваль «Файне місто». Якщо у вас є якісь свої думки чи запитання до наших до нашого гостя, можете телефонувати за номером, що вказаний на ваших екранах, поставити і питання, і висловлювати свої думки. Про виступ гурту «Батюшка». Так. Хочу запитати просто, чи ви не очікували, що буде подібна якась реакція в Тернополі? Чесно, не очікував. Я думаю, така реакція буде в Російській Федерації, де вони заборонені, але в Тернополі не очікував, але як є. А чому вони заборонені в Російській Федерації? Ну, там все що не так, все, що не угодно, воно ж все забороняється. Там навряд чи можна говорити про те, що в Росії якесь там волевиявлення і так далі. Словом, це не був якийсь такий маркетинговий хід? Ні, зовсім, абсолютно. Зумисно. Знову ж таки, у нас постійно гурти виступають абсолютно різних напрямків, починаючи там від регі до і поп, до там блек, дес металу, тобто це є нормально. Наступного року батюшки будуть чи ні? Подивимося, що люди будуть писати. Я першим запитанням, до речі, це єдине запитання, яке я вам дав до ефіру, аби ви підготувалися. Хотів запитатися про суму коштів надходжень в громаду, яке дає фестиваль «Файне місто». Я розумію, що це важко порахувати, і якщо враховувати, що це... Я зізнаюся, я не підготувався до цього питання, бо я почав рахувати і... Ну, приблизно. Ну, дивіться, акумулюється в... Від і до. Не враховуючи, що ми там, що люди приїжджають, можливо, селяться десь в готелях, це вже інше. Це не ходять в ресторани, це інше. Так. А що ж тоді основне? Я не знаю. Те, що ви сплачуєте. Насправді, я думаю, це ключові моменти, тому що саме це є частиною туристичного розвитку взагалі регіону і вкладання саме в ці, скажімо так, галузі туризму, галузі туризму якраз це є основні вливання коштів, тобто і сувенірна якась продукція, і пересування по місту, і харчування, і проживання. Якщо це все підбити разом, то де я зупинився, це те, що акумулюється в кошти в регіональну економіку, порядка там 40 мільйонів гривень.
Це дуже просто рахувати. Ну, якщо візьмемо, наприклад, готелі, візьмемо таку статистику, що 3000 ліжкомість є в Тернополі приблизно, і вони за два тижні повністю всі були вже зайняті, так? Там, нехай там, я не знаю, 400 гривень – це саме така мінімальна ціна за одне місце. А ціни піднімаються в цей час. А ціни ще й піднімаються. Ну, просто 400 гривень, візьмемо для прикладу, це вже виходить там мільйон 200 тільки за одну добу. 5 днів фестиваль, ну, рахуйте, приблизно 6 мільйонів – це тільки готельний бізнес отримав. А загалом скільки людей приблизно приїжджає на фестиваль? На фестиваль приїжджає, ну, близько 15 тисяч. Людей, так? Приїжджає. З різних куточків країни, світу і так далі. Я би не питав зараз наступні питання, якби серед організаторів не були б люди, які так чи інакше мають якийсь стосунок до політики тернопільської, і навіть не зовсім тернопільської. Чому полеміка Сергія Надала була набагато гострішою стосовно гурту «Батюшки» і не такою гострою стосовно російських гуртів? Я не можу відповісти на це питання, на вашу думку. Ну, мабуть, там релігійні переконання, я не знаю. Без поняття, мені важко сказати. Добре, тоді міський голова ще казав, що після гурту того «Батюшка», так, виступу його, мала відбутися якась розмова, так, ніби міської влади там. Дивіться, нас є четверо, наскільки мені відомо, поки що зустрічі не відбулося. Поки що все залишилось так от на словах. Так. Ну, планується зустріч, звісно, що планується, тому що ми прекрасно розуміємо, що ми є одним з найбільших фестивалів не лише в Тернополі, в Тернополі, мабуть, найбільший, але й України фестиваль, тому, звісно, що з нами захочуть поспілкуватися. Ну, але міняти якийсь вектор розвитку фестивалю ми не будемо, все-таки це є захід, який організовується в першу чергу нами, і бачення розвитку фестивалю, воно є у нас. Ми не готові будемо працювати, якщо нам будуть казати, як створювати лайнап і так далі. Ну, звичайно, якщо нас візьмуть на роботу, там, наймуть як працівників, можна буде спілкуватися. А якщо в Тернополі просто, ну, не потрібен буде такий фестиваль, ми готові переїхати в інший регіон. От і все. Ви вказуєте, що, ну, там якось співорганізаторами вашого фестивалю є і міська рада в тому числі, так? Партнерами, можна так сказати. Що, яку роль вони відіграють? Ну, зараз, насправді, я не можу сказати, хто у нас партнер, хто не партнер. Яку вони роль відіграють і чи насправді мають якийсь там вплив на вибір, знову ж таки, виконавців? І чи, ні, дивіться, чи, я ще раз кажу, про те, що хто виконавцями займаємося тільки от я і Ростислав Плахцінський. Угу. Чи інформуєте ви от там представників влади? Ми не є прихованими, тому що як наш сайт, так і наші соцмережі відкриті для всіх, де це не є якісь там даркнет і так далі, можуть всі зайти і подивитися, хто у нас виступає чи не виступає. Угу. Там спеціально стукати до когось і казати, от нас грають такі артисти чи такі, ми не робимо такого. Ну, здається, у нас країна трошки інша. Я ще от підготував таку цитату, не цитату, просто фразу цікаву. То ви, мабуть, що чули, Івано-Франківську нещодавно там звернулася громадська організація «Християнський рух за життя», вона називається. Її керівником є депутат міської ради від «Свободи» Ярослав Дубас. Угу. Звернувся до одного з кінотеатрів Франківська з вимогою зняти з прокату фільм «Жахів». Він під назвою «Демон», який його зняли, до речі. Це я так легенько проводжу паралелі поміж вашим фестивалем і гуртом, виступом гурту «Батюшка» і от такою штукою. Ще фільм «Омен» не заборонили Стівена Кінга у нас, ні? Не знаю. Ні, просто чому я проводжу такі паралелі, мені цікаво, ну що ви взагалі про це думаєте? Ну, я думаю, що це повний абсурд. Ну, мені, але це насправді біда кінотеатру, я не знаю, чому це воно так відбувається. Певно, там якісь адміністративні важелі на них вплинули і... Тому що в правовій державі такі речі не можуть бути. Це дуже сумно і прикро, що такі речі відбуваються в Україні. Можна вважати це якоюсь такою, ну, напівцензурою? На вашу думку? Ну, як 16+, 18+. Угу. Максимум, і, в принципі, цього максимум, звичайно. Причому, якщо з батьками, я думаю, такі речі відбуваються, це вже відповідальність абсолютно батьків іде. Окей, в мене останнє таке напівфілософське запитання. Чи... От іноді стендапери, ті, хто там розповідають які жарти, вони кажуть, що немає тем, над якими не можна сміятися, так? Немає заборонених тем.
Я от це саме хотів би перенести на музику і на музичний фестиваль. Чи є якась межа, яку переступити в плані, не можна, в плані там, знову ж таки, релігійному, аби там не образити когось? Чи можна, в принципі, це робити? Заради мистецтва. Дивіться, ну, для мене і, там, напевно, для тих відвідувачів, які до нас приходять, які купують квиток на це, та межа є в якихось інших речах, так? Тобто, вона точно не стосується релігії. Тут більше межа саме в тому, щоб допомагати людям один одному, щоб був мир, дружба на фестивалі, щоб не було бійок на фестивалі і так далі. Люди приїжджають забуватися про все на світі, на фестивалі, і повертатися вже потім свіжими силами до якогось нормального життя. І ці всі речі, які їм нав'язуються, там, межі, там, релігійні і так далі, ну, це точно не сприяє якомусь такому здоровому суспільству і тому, що люди себе почувають краще, чи там, я не знаю, здоровішими морально і так далі. В кожного є свій вибір, і кожен сам свій вибирає. Є фестивалі там української пісні, є фестивалі рок-музики, є фестивалі там костюмів і так далі. Їх безліч цих фестивалів і напрямків фестивалів. Кожен собі може сам обрати, що йому подобається. Ми точно не робимо там фестиваль, я не знаю, там релігійний, чи я не знаю, там духовний, типу. Ну, тобто духовний, але в якійсь трошки іншій мірі. Угу. Для людей, які зранку до ночі ходять на роботу, які два роки мріють про цей фестиваль, які хочуть на нього повернутися, щоб просто відпочити і забутися про якісь щоденні свої турботи. Територія вільних людей. Територія вільних людей. Якщо ми так підведемо зараз лінію, то якщо вам не подобається умовно, то не йдіть на наш фестиваль, так? Звісно, але ми не можемо, це великий фестиваль, і ми не зможемо ніколи всім сподобатися. Це один пунктик. Якщо будуть якісь там намагання вплинути на вибір там гуртів, на те, що відбуватиметься на фестивалі з боку міської влади, то фестивалю не буде на другий рік. Ну, буде просто в іншому регіоні. Не в Тернополі, ну, не біля Тернополя. 100%. Ну, зараз вже є пропозиції від інших обласних центрів, причому це як від приватних, скажімо так, осіб щодо надання нам території, так і від, скажімо, чиновників, можливо, да? Там через одну область є, там також нам пропонують туди, туди звернутися. А що ви кажете? Називайте? Імена називайте? Ні, зараз я не буду називати, тому що це все не підтверджено, немає змісту це робити. Угу. Я думаю, знову ж таки, ви всі слідкують за нами, якщо помітили і гурт «Батюшку», і там інших артистів у нас, ми відкриті. Тому про всі новини будете дізнаватися із наших соцмереж. Добре, ми на цьому мусимо стати. Голослівними ми точно не хочемо бути. Ще раз? А голослівними ми точно не хочемо. Окей, я вам дуже дякую за розмову. Насправді дякую, що в тому числі наважилися і прийшли. Думаю, що ми ще поговоримо наступного року. Дякую. З нами був Володимир Пасяк, виконавчий директор фестивалю «Файне місто».